Від початку повномасштабного вторгнення російських військ захищає батьківщину запоріжець, завідуючий відділом наукової бібліотеки та архіву Національного заповідника Хортиця В'ячеслав Зайцев. У березні 2014 року він був мобілізований до лав Збройних сил України, є учасником антитерористичної операції на сході України у складі окремої аеромобільної бригади, оборонець Донецького аеропорту, учасник боїв у Південному Котлі та Дебальцевому. Двічі був поранений. За бойові заслуги відзначений державною нагородою орденом «За мужність» 3-го ступеню. Журналісти Суспільного поспілкувались із захисником української землі, який нині перебуває на фронті. Війна у нас іде вже 8 років. Готовий ментально я був ще в 14-му. Ну і, в принципі, після Майдану я так і розумів, що так чи інакше буде щось на кшталт інтервенції. Інтервенція, так. Тобто у нас захопили Крим і частину Донбасу ще на початку 2014 року. І, звичайно, що після року війни до такої великої війни, яка зараз відбувається, я був готовий. В'ячеслав Зайцев каже, поруч із ним зараз перебувають підготовлені побратими, які мають бойовий досвід. Я сподіваюся, що десь в середині літа почнеться великий контрнаступ. Не тільки як зараз на Херсонщині, зараз активно звільнюють Херсонщину, правий берег, а і по всьому фронту, ну, по важливих місцях, я не буду казати які, по важливих місцях будемо звільняти і виходити не просто на кордони 24 лютого, як зараз чомусь почала з'являтися така тема, кордони 24 серпня 91 року. За словами В'ячеслава Зайцева, російським окупантам не вдасться уникнути гідної відповіді на агресію. Тут знаходяться найкращі сини та доньки народу, які не стали ховатися за Карпатами або де-то в Польщі, ось і так далі, а зупиняти ворога ось тут, на підступах до наших великих міст, зупиняти, і незабаром ми відкинемо ворога за перебрік. Я це вам гарантую. Ось будемо їздити на ЮБК у Крим, в Алушту, в Ялту і відпочивати вже і там так само. Будемо здобувати в наших шахтах вугілля на Донбасі, відновлювати нашу Україну. Ну а за це буде все сплачувати російський народ. Зрозуміло, що від репарацій він не відхараститься. Я вас запевняю, збройні сили стягнуть з ворогів все до копійчини. Валентин Пересипкін, новини на Суспільному, Запоріжжя.